Костелу вже 250 років. Його збудували на замовлення магната і володаря Підгорецького замку Вацлава Живузького. Магнат побажав зробити у Підгірцях маленьку Італію, тож архітектор збудував зменшену у 10 разів копію храму Петра і Павла у Римі. Найбільш проблематичним періодом був період, власне, радянський, час війни, оскільки радянська влада, скажімо так, травила релігію, християнство і, відповідно, в час Другої світової влучило декілька снарядів в дах. Втім, костел понищила не тільки війна. 4 роки тому храм у користування для відправ отримали прихильники самопроголошеного єпископа Іллі Догнала, який пізніше створив секту догналітів. Після цього з костелу їх вигнали, а вони помстилися. Коли вони виселялися з самого костелу, вони виривали ті вікна, які вони поставили, вони з мурів вирвали ту електричну фактично проводку, яку вони поставили. На щастя, старовинних розписів не зачепили. Вікна та проводку відновила нова церковна громада. Вони ж взялися і за порятунок старовинних дзвіниць, склепінь та хрестів. Втім, парафіян греко-католицької церкви тут мало, тож кошти збирали чи не по всій Львівщині, і їх все одно бракує, аби відновити найголовніше – великий купол. Ми маємо на меті перекрити міддю цей храм. Це буде правильно історично, і це не спортить вигляду храму і ансамблю замку і безпосередньо церкви. Після того, як вдасться перекрити купол, в тандемі треба буде зробити і водовідвід цього храму. Але це величезні суми, тому і священники, і парафіяни шукають меценатів і далі збирають кошти. Доля костелу має перспективу, адже доки туди ходить громада, доки вона там молиться, рано чи пізно вони його відреставрують та збережуть. А от зовсім інша ситуація із Підгорецьким палацом, який розташований навпроти костелу. Востаннє сюди держава вкладала гроші 5-6 років тому. Тепер він просто в жахливому стані. І зараз в державній скарбниці коштів на його порятунок просто немає. Ірина Папірник, Віталій Чувак. Головні новини Львова.